Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Стартує проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». Вітаємо вас, друзі, в студії з вами Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Друзі, долучайтесь до нашої компанії 233-2011, код Запоріжжя 061, телефон прямого ефіру. Також можна долучатися, власне, і до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 12 червня щороку відзначається Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Міжнародна організація праці ухвалила конвенцію номер 182 про заборону та негайні заходи щодо ліквідації найгірших форм дитячої праці, ратифіковану законом України. З метою здійснення ефективних заходів щодо викорінення примусової, шкідливої та небезпечної праці, а також експлуатації дітей, йдеться на офіційному сайті Державної служби України з питань праці. Як неповнолітнім захистити свої права при працевлаштуванні, що треба знати роботодавцю, який приймає на роботу неповнолітню особу? Саме про це сьогодні говоритимемо. З нами в студії Ірина Вашіліна, головний державний інспектор Головного управління Держпраці в Запорізькій області. Вітаємо вас. Доброго дня. Та Антоніна Шостак, адвокат, голова правління громадської правозахисної організації «ЕГІДА Запоріжжя». Наші вітання. Пропонуємо спочатку нашу програму все ж таки розпочати з довідки саме про цей день. Всесвітній день боротьби з дитячою працею, встановлений Міжнародною організацією праці МОП, яка бореться з проявами експлуатації дітей на різних рівнях. Перші заходи, присвячені цьому дню, відбулися 1997 року. Спочатку вони проводилися тільки в Осло та Амстердамі, але згодом привернули увагу всієї світової громадськості. Глобальні зусилля до ліквідації найгірших форм дитячої праці сьогодні докладають у багатьох країнах. Під егідою Міжнародної організації праці надається підтримка та допомога дітям, які стали жертвами незаконного використання їхньої праці. Відповідно до Конвенції Міжнародної організації праці від 17 червня 1999 року номер 182 про заборону та негайні заходи щодо ліквідації найгірших форм дитячої праці, ратифікованої Законом України від 5 жовтня 2000 року номер 2023, кожна держава має негайно вживати ефективних заходів щодо забезпечення в терміновому порядку заборони та ліквідації найгірших форм дитячої праці. День боротьби з дитячою працею переважно спрямований на пробудження свідомості дорослого населення, яке і є головним експлуататором праці дітей. Йдеться на сайті «Діловамова.ком». Отож, це була довідка. Хоч спочатку, знову ж таки, хотілося дізнатися про те, як саме в Україні здійснюється державний нагляд за дотриманням законодавства про працю неповнолітніх осіб. Державний нагляд за дотриманням законодавства про працю неповнолітніх осіб в Україні здійснюється так само, як і відповідний нагляд за дотриманням законодавства про працю взагалі. Тобто у своїй діяльності ми керуємось законом 877 про основні засади державного нагляду та контролю та порядком 823 порядок здійснення державного нагляду і контролю. Цими основними законодавчими актами визначено порядок проведення нагляду, підстави, які є для здійснення відповідного нагляду, та подальші дії інспекторів, які здійснюють захід державного нагляду та контролю. З якого віку роботодавець може приймати на роботу неповнолітню особу? Відповідно до Кодексу законів про працю, заборонено прийняття на роботу осіб, які не досягли 16 років. Водночас чинний Кодекс законів про працю передбачає, що у випадках згоди батьків або осіб, які їх замінюють, може бути прийнята дитина, яка досягла 15 років на легку роботу. Крім того, нормами трудового законодавства передбачено, що з метою залучення молоді до продуктивної праці дозволяється також робота учнів професійно-технічних закладів, школярів з 14 років, знову ж на легких роботах, у вільний від навчання час, знову ж за згоди батьків або осіб, яких замінюють. Тобто, якщо брати в цілому 16 років, тобто це той термін, з якого дозволяється. Є виключні випадки, це мається на увазі діти-сироти, діти, позбавлені батьківських прав, які можуть бути працевлаштовані за згоди батьків. Знову ж на ту роботу, яка відповідає їх віку, не є шкідливою, і не на підземну роботу, і яка передбачена, знову ж, нормами законів про працю. Де знайти цей перелік робіт легких?
Ну, я хочу зазначити, що на сьогоднішній момент постановами Кабінету міністрів, інструкцій прийняті певні прилюдки, що відноситься до легких видів робіт. Так? Тобто, якщо ми кажемо про легкі види роботи, це ті роботи, які не пов'язані, наприклад, з переміщенням певних грузів, підняттям певних грузів, не пов'язані з шкідливими умовами праці. Тобто, тут немає такого сказати, чіткий перелік є, але знову ж це все індивідуально. Тобто, навіть на шкідливих підприємствах, можливо, є там можливість робити, не знаю, там кур'єр. Так? Тобто, це легка робота, але знову ж вона не повинна бути пов'язана роботу в нічні години, у вихідний час. Тобто, законом заборонена робота неповнолітніх у нічний час, у вихідні дні. Тому в даному випадку тут все вирішується в залежності від напрямку діяльності підприємства чи організації. До речі, хочу додати, що якщо з легким переліком якось не складається, в нас є певний чіткий перелік робіт, які вважаються важкими, шкідливими та небезпечними. Це якраз ті самі роботи, на яких неповнолітніх осіб якраз долучати не можна. І цей перелік визначений, він визначений наказом МОЗ номер 46 від 31.03.94 року. Це досить великий перелік, він стосується певних сфер діяльності людини. Ну, наприклад, там є перелік робіт, які відносяться до шкідливих у гірському виробництві, у цвітній, у кольоровій металургії, у харчовій промисловості. Тобто, в залежності від отраслі діяльності людини є певний перелік посад, до яких неповнолітніх осіб долучати не можна в будь-якому разі. Зараз ми спілкуємося, власне, про офіційне влаштування на роботу. Але ж існує ринок і неофіційного влаштування, особливо літо розпочинається, курортний сезон. Дуже багато хто, можливо, із підлітків поїдуть працювати на море. Ну, я прокоментую з точки зору основного ж норм чинного законодавства. У нас заборонено неофіційне працевлаштування. Тобто, можливо, працювала дитина, ну, знову ж, за цивільно-правовими угодами, але, знову ж, є певні обмеження, передбачені цивільним кодексом для укладання цивільних угод. Тобто, вони можуть працювати за підрядними договорами або так званими трудовими угодами, але, знову ж, за згодою батьків, якщо особа досягла 14 років, 15 років. 16 років дозволяється укладання таких угод, але знову ж, ця трудова угода, яка відповідає вимогам цивільного законодавства, вона повинна також дотримуватись вимог, які передбачені КЗОТом. Тобто, відносно про те, що зазначила Ірина, щодо умов праці, там те, що заборонено використання дитячої праці в нічний час, також то, що це для дітей, неповнолітніх дітей, передбачений скорочений робочий день. Це є обов'язково, навіть якщо укладається цивільна правова угода. Я хочу додати, що усі гарантії, які задекларувала наша держава у Кодексі законів про працю України і у інших нормативно-правових документів, вони розповсюджуються на тих, хто працює офіційно. Тобто, в такому разі, якщо дитина чи її права порушені, вона має право звернутися у відповідний орган. На підставі її заяви буде проведений захід контролю. І в разі, якщо зазначена інформація підтвердиться, роботодавець буде нести певну відповідальність. У разі ж, якщо дитина погоджується працювати неофіційно, то ось отут виникають певні труднощі, тому що ніхто не буде перевіряти, дійсно, чи вона працює свою норму, яка повинна дотримуватись, дійсно ли цій особі виплатили заробітну плату, яку обіцяли, чи відповідає ця заробітна плата мінімальним гарантіям, які встановлює держава. Тому кожній дитині, яка хоче працювати, кожному батькам цих дітей хочеться наголосити про те, що усі гарантії – це коли мова йде про офіційне працевлаштування. І цим не потрібно нехтувати, тому що бувають потім різні випадки, в тому числі нещасні випадки. Я вже не кажу про те, що у більшості случаїв взагалі не виплачують заробітну плату. Доказати будь-які свої права можна, якщо вони були якось оформлені. Тоді як неповнолітньому вимагати які, можливо, документи у роботодавця, щоб зрозуміти, що він буде працювати легально? Ну, по-перше, взагалі не погоджуватись на нелегальне працевлаштування. І після цього є певна процедура. Цю процедуру навіть неповнолітня особа повинна знати, щоб бути впевнена в тому, що її оформили офіційно. Ну, по-перше, коли мова йде про працевлаштування неповнолітньої особи, то необхідна згода батьків. По-друге, під час прийому на роботу, хоч то повнолітня особа, хоч то неповнолітня, роботодавець видає відповідний наказ про прийом на роботу, звітує в Державну
фіскальну службу щодо прийняття цієї особи на роботу. В деяких випадках ще й заключає трудовий договір. Ось дотримання цієї процедури, а також внесення запису в трудову книжку особи є законодавчо визначеним порядком прийняття працівника на роботу. Отримавши вже першу заробітну плату, кожна особа може підійти до управління пенсійного фонду і отримати персоніфіковану форму, і побачити, чи були здійснені відрахування за її заробітної плати. Якщо все це дотримано, то тут можна сказати, що дійсно дитина, людина працевлаштована офіційно. Тобто зроблені відповідні записи, зроблені відрахування, і тут вже на цю людину розповсюджуються усі норми та гарантії, які передбачені законодавством. Якщо ми говоримо про офіційне влаштування, заробітна плата як повинна виплачуватися? Тому що де інколи виникають такі процеси, як електронний кошик? Відповідно до статті 115 Кодексу законів про працю України, заробітна плата працівникам виплачується двічі на місяць у проміжку 16 днів, гранічний термін виплати до 7 числа кожного місяця. Тобто можна заробітну плату виплачувати частіше, тричі на місяць, щодня, раз на тиждень, це вже за домовленістю, але не менше, ніж два рази на тиждень. Я хочу доповнити, що ті питання, які ви зараз задавали, це більш стосується цивільно-правових угод. І саме в цьому питанні якраз неповнолітні інколи не розуміють, що трудовий договір, про який зазначала пані Ірина, і цивільно-правова угода – це різні правові договори. Тому що за цивільно-правовими угодами відповідальність, відповідно до Кодексу законів про працю, роботодавці не несуть. Вони несуть відповідальність за виконання цивільно-правової угоди. І тому дійсно було слушно зауважено щодо того, що не повнолітні та їх батьки повинні розуміти, що якщо вони працевлаштуються, краще укладати трудовий договір, а не угоду або, як кажуть, цивільно-правову угоду, там договір підряду на виконання певної роботи, тому що там зовсім інші умови, зовсім інші умови праці. Там оплата праці здійснюється за виконану роботу. І інколи в таких угодах не прописується, який об'єм роботи буде виконуватися, скільки часу повинна людина, навіть дитина, пропрацювати. І таким чином я хочу сказати, що більшості випадків наші кафе, розважальні заклади, вони якраз зловживають цим, пропонуючи неповнолітнім такі умови. І ті, хто не зовсім, скажімо, да, розуміє різницю, наприклад, не кажуть, так ви ж укладете трудову угоду. Людина, ну, думає, наприклад, та ж дитина разом з батьками думає, що вони уклали трудовий договір. Насправді це не трудовий договір. І тут треба чітко розмежовувати про те, що зазначала от Ірина, що трудовий договір – це саме ті гарантії, які гарантує держава. А трудова угода – це цивільно-правові відносини, які повинні теж бути закріплені підписаним договором, погодження на який повинна дати батько цієї дитини або інші, ну, батьки цієї дитини. Так, це дуже велика різниця. Трудова угода або цивільно-правова. Вони регламентуються різними нормативно-правовими актами. Так, на трудову угоду розповсюджується Кодекс законів про працю України. Він регламентує режим роботи, заробітну плату, норму праці і інші соціальні гарантії. Цивільно-правова угода, вона регламентується цивільним кодексом. Усіх цих нюансів, усього цього на цю угоду не розповсюджується. Ключове в цивільно-правовій угоді, яка може бути заключена, це виконання певної роботи та отримання за цю роботу винагороди. Все. Тобто у такому разі ніхто не дотримується ні норм часу, ні тривалості робочого часу. За цю роботу не надається відпустка. Тобто навіть якщо людина, дитина працювала за цивільно-правовим договором 3 місяці, вона не має права на відпустку. Чому? Тому що це не передбачено цивільним кодексом. А якщо ця ж дитина працювала за трудовим договором, то вже ця дитина, навіть пропрацювавши місяць, 2-3, вже має право на відпустку. І хочу зауважити, що відповідно до Кодексу законів про працю України неповнолітні особи, тобто люди віком до 18 років, якщо вони працюють, вони мають право на відпустку тривалістю 31 день. Тобто навіть пропрацювавши один місяць, у дитини вже декілька днів відпустки вже нараховуються автоматично. І у разі звільнення
звільнення. Потім, навіть не відгулявши цю відпустку, дитина має право на компенсування заробітної плати за час невідпрацьованої відпустки. Усього цього немає в цивільно-правовому договорі. Це різні речі. Що тоді робити неповнолітнім, аби підписати трудовий договір? Як реагувати на роботодавця і як мотивувати так, щоб він все ж таки... По-перше, читати ті документи, які підписують. Якщо неповнолітній хоче трудовий договір, а роботодавець каже, ні, я не хочу. Важелі якісь є? Дивіться, в даному випадку кожен підприємець, якщо ми беремо підприємця, тобто приватну власність, тобто він, скажімо так, встановлює режим роботи, і він, виходячи із специфіки своєї діяльності, визначає, чи потрібні йому наймані працівники на постійній основі, чи йому потрібні сезонні працівники, які можуть у нього працювати за цивільно-правовими угодами. Відповідно, є різна система оподаткування, тобто за цивільно-правовою угодою, за трудовим договором, тобто податки, які сплачується особа. Тому в даному випадку, на жаль, дитина має з одного боку, я хочу зазначити, кодекс законів про працю, він гарантує і, скажімо так, перше робоче місце, і можливість працевлаштування осіб, які закінчили професійно-технічний заклад, вищий учбовий заклад. А, на жаль, цивільно-правові угоди цього не регламентують. Тому в даному випадку... У більшості випадків вони зацікавлені в роботі неповнолітніх, бо це дешева робоча сила. Будемо зазначати все, називати все своїм речам. І чому я кажу читати? Тому що у більшості випадків написано трудова угода, а по тексту йде повністю всі умови цивільно-правових відносин. Тобто назва трудова угода, по тексту навіть посилання йде на норми цивільного кодексу, і це вже фактично підміняється зміст і та ж дитина, в більшості випадків, і дорослі, я хочу сказати, скажімо так, не розуміють значення, підписують документ, а потім тільки розуміють те, що відбулося. Якщо дорослі... Зміст документу – це не правопорушення? Насправді у нас свобода договору, і немає значення, яке найменування договору. Якщо зміст договору не суперечить вимогам цивільного кодексу, то по суті це не буде порушенням і шахрайством. Але насправді, коли людина читає, типу, чи неповнолітній, для нього немає різниці. Він читає, там написано, що оплата за виконану роботу, наприклад, за місяць там буде складати 2000 гривень. І дитина впевнена, що вона отримає свої 2000 гривень. Але знову ж, про те, що зазначає Ірина, 2000 гривень за трудовим договором передбачають виплату як мінімум 2 рази на місяць, так? Передбачають певні соціальні гарантії, які передбачає КЗУТ, а цивільна правова угода цього не передбачає. Тому треба читати. По-друге, треба розмовляти. Я завжди кажу, що якщо підприємці зацікавлені в тому, щоб прийняти, наприклад, в ті ж кафе, тобто зранку, або ми бачимо той же Макдональдс, де залучають теж осіб, які досягли там 16, вже неповнолітніх 17 років. Да? Тобто вони зацікавлені і вони пояснюють. І тут, можливо, я вважаю, комунікувати, тобто звертати увагу і говорити про це. Ну і перш за все, тобто, звичайно, дітям, які намагаються стати повнолітніми, маючи там 16, вік 15-16 років і хочуть самостійності, їм треба обов'язково спілкуватися зі своїми батьками. Хоча б порадитися для того, щоб укласти такий договір. Тому що ми розуміємо, що якщо буде згода батьків, то порушень дітей не буде. Тобто, якщо це дійсно буде, чи цивільно-правова угода, чи трудовий договір, згода батьків є обов'язково 14 років. Тому в даному випадку я не думаю, що підприємець або будь-який суб'єкт господарювання піде на порушення закону, знаючи, що у нього є офіційна згода рідних дитини. А якщо такої згоди немає, то тут, на жаль, порушення будуть, вони і є, і все можна тільки сподіватися на те, що люди і громадяни, які фактично використовують дітей таким чином, вони все рівно несуть відповідальність відповідно до вимог не тільки КЗУТ, а й інших нормативно-правових актів України. Студійний телефон 233-2011, код Запоріжжя 061. Доброго дня. Добрий день. Як вас звуть? Марк, у мене такий вопрос. Діти в училище з 15 років на маляр, штукатура, і от вони з нейтрималями вже в цьому віці працюють без спецзащити. Невжели преподаватели і дирекція училища цього не знають? Чому це не контролюється відповідальними органами? Дякую вам за запитання. Хочу прокоментувати, що любий захід державного нагляду і контролю здійснюється на певних підставах. І якщо до нас не надходило звернень, то вона або немає інших підстав для здійснення цього заходу, то вийти і проконтролювати просто так ми цього не можемо. По-перше, якщо це має місце, про це треба повідомити відповідні органи. По-друге, щодо
праці неповнолітніх, які навчаються в спеціальних навчальних закладах. Чи не є це стажуванням? Тому що в деяких випадках плутають стажування навчальне чи роботу. Ну і звісно, що дотримання використовувати працю з дотриманням засобів індивідуального захисту необхідно. Тому це питання, звісно, необхідно проконтролювати як викладачам навчального закладу, ну і можна звернутися до компетентних органів. Куди саме і що для цього потрібно зробити? В Головне управління Держпраці Запорізької області підійти та написати відповідну заяву або надіслати її поштою. Адреса Північне шосе, 25, місто Запоріжжя. Скільки розглядатиметься? Відповідно до закону про звернення громадян передбачено 30 днів. У разі, якщо потребує додаткового розгляду, можливе продовження терміну розгляду звернення до 45 днів. Це буде сформовуватись якась комісія, яка буде перевіряти. Можливо, вже на той час все вже припиниться. Ось тут можливо, якщо це мова йде про стажування і період стажування вже закінчився. Ну, а якщо надійшло дійсно звернення, ми бачимо, що тут, можливо, є порушення, видається відповідний наказ, направлення інспектора на здійснення заходу державного контролю, і інспектор у встановлений термін виходить до об'єкта відвідування правопорушника, назвемо його так, чи роботодавця, і здійснює заход державного контролю, тобто перевіряє ті питання, які були поставлені. І у нас є ще коментар від Катерини. Ми отримали, пише вона, неповнолітньому працівникові на його прохання надати відпустку в літній період повідомили, що відпустка може бути надана лише в зимовий час, оскільки влітку більшість працівників перебуватиме у відпустці та є потреба виконання роботи. Як нам діяти? В даному випадку це однозначно порушення, тому що, знову ж, законом про відпустки і кодексом законів про працю передбачено, що якраз неповнолітні діти мають право отримати відпустку в любий, скажімо так, час. Тобто там не є вимога відпрацювати рік, як для осіб, які приймаються, тобто для повнолітніх осіб. Тут де неповнолітні можуть, навіть відпрацювавши місяць, написати заяву про отримання відпустки. Це передбачено законом, тому в даному випадку у разі подання такої заяви і відмови, то тут відповідно вказана особа повинна звернутися знову ж до профспілкового комітету. У нас на сьогоднішній момент ніхто не відміняв цю форму звернень, тобто неповнолітніх і взагалі працівників до свого профспілкового комітету, або, як було дійсно зазначено пані Іриною, тобто до компетентних органів, які мають право контролювати виконання, дотримання вимог трудового законодавства. Маленька підказка, можливо, знадобиться. У разі, якщо роботодавець відмовляється усно, ми радимо звернутися письмово і надіслати листа, заяву, тобто з проханням, посилаючись на норми КЗОТу, надати відпустку у зручний час, так-то і так-то. Ну, коли зручно працівникові. Зробити це листом з повідомленням та опису вкладень. Для чого це зробити? Коли надходить офіційна кореспонденція, роботодавці дуже часто зовсім по-різному на це реагують. І якщо вони врешті-решт відмовлять, то у людини, дитини буде певні докази того, що її права порушуються. І відповідно вона може звернутися до Держпраці і буде легше доказати провину цього роботодавця. Отож, як все ж таки неповнолітнім захистити свої права під час працевлаштування, про що необхідно пам'ятати, особливо в літній період? Ну, по-перше, що усі ці гарантії, вони розповсюджуються лише на тих, хто працює офіційно. Не погоджуватись ні в якому разі на роботу без працевлаштування офіційного. Пам'ятаємо про те, що навіть якщо тобі пообіцяли, що будеш працювати офіційно, для цього необхідно надати певні документи. Паспорт, ідентифікаційний код, згоду батьків, якщо вік відповідний у дитини, трудову книжку. Проконтролювати, щоб з боку роботодавця були усі ці записи внесені. У той самий приказ про прийомну роботу, окрім того, що його видає роботодавець, необхідний підпис самого працівника. Тобто дитина, яка приймається на роботу, може попросити, щоб їй зробили копію цього наказу про прийняття на роботу. Трудова книжка заповнюється протягом 5 днів з моменту, як працівника прийняли на роботу. Теж можна попросити, щоб зробили копію його трудової книжки. В цьому нема нічого. Однак для людини це вже додаткові гарантії. Я б все ж таки радила, що після отримання першої заробітної плати перевірити, що дійсно з вашої заробітної плати було зроблені відрахування, і це вже буде дійсно гарантією того, що людина працює офіційно. Ну що ж, друзі, пам'ятайте про гарантії, пам'ятайте про свої обов'язки та права. Сьогодні ми говорили про те, як неповнолітнім особам захистити свої права при працевлаштуванні. І з нами були
Ірина Вашіліна, головний державний інспектор головного управління Держпраці у Запорізькій області, та Антоніна Шостак, адвокат, голова правління громадської правозахисної організації «Гіда Запоріжжя». Дуже вам дякуємо. Дякуємо. В студії працювала Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».